На вихідних сумський міський голова Олександр Лисенко на своїй сторінці у соцмережі закликав сумчан завчасно вивчити схему розташування бомбосховищ, яка розміщена на сайті Сумської міської ради, аби в разі виникнення небезпечної ситуації кожен діяв чітко і виважено. Дії населення у надзвичайній ситуації. Перше – захисні споруди цивільного захисту міста Суми. І ви отримуєте карту. Висвічується на панелі маршрути і початок. Нажимаю початок і мені готує одразу маршрут. Треба вам, знаходячись вдома, розробити для себе маршрут до цієї захисної споруди. Можливо, додаткові маршрути – це з робочого місця, з іншої, з центру міста, де ви часто знаходитесь. Це треба зробити зараз, тому що може бути дійсно не буде ситуація, коли не буде інтернету. У понеділок на апаратній нараді Олександр Лисенко доручив департаменту інфраструктури міста та управителям багатоквартирних будинків встановити на підходах до укриттів відповідні вказівники та підготувати приміщення до використання. На даний час у департаменті житлово-комунального господарства укладений договір на розміщення 500 таких показчиків. Чіткий порядок дій з евакуації дітей у безпечні укриття мають відпрацювати в усіх школах та дитсадках. З командиром військової частини територіальної оборони міський голова обговорив процес облаштування військового містечка та укомплектування резервістами підрозділу тероборони. За матеріалами Сумської міської ради Тетяна Полозова, АТВ.